За короткий термін у центрі Обухова з'явилася нова будівля. Це нова домівка для Обухівського центру зайнятості. На урочисте відкриття прибуло чимало поважних гостей, серед яких і мер міста Обухова Володимир Мельник, і голова РДА Ігор Офальський, і заступник голови Київської ОДА Тетяна Подашевська, і чимало інших посадовців. Святковий настрій і привітання, незважаючи на холодну погоду, зігрівали присутніх. Сьогодні у місті Обухові велике свято. Відкривається такий прекрасний палац. І в першу чергу я б хотів би, не було б цього відкриття, якби не було у нас спільної співпраці з обласною державною адміністрацією, з міськрадою, з районною радою. Думку, що відкриття нового центру вдалося лише завдяки спільній співпраці всіх ланок влади, підтримав і Василь Якубінчук. Всім відомо, що ми виконуємо програму будівництва центрів зайнятості, створення належних умов для працівників, для прийому громадян, для наших роботодавців. І я хочу щиро подякувати сьогодні всіх, хто причетний до цієї події. Хочу подякувати місцевій владі, особливо міському голові Мельнику Володимиру Олександровичу, з яким ми кілька років назад вибирали майданчик для цього будівництва. І дякуючи йому, ми оперативно це питання вирішили, хоча майданчик не дуже великий, але в центрі міста і місце таке дуже зручне. Тому сьогодні хочу подякувати і обласній державній адміністрації, обласній раді за підтримку у виконанні цієї програми, Державному центру зайнятості за те, що виділені кошти. Поздоровила присутніх Тетяна Подашевська. Вона наголосила, що відкриття нової будівлі центру зайнятості – це подарунок не лише працівникам, а й усім жителям Обухівщини. А це подарунок тим людям, які проживають в місті. Це подарунок тим людям, які потребують сьогодні допомоги влади. Це подарунок саме їм. Після урочистого розрізання стрічки для учасників церемонії була влаштована екскурсія коридорами і кабінетами центру зайнятості. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Барт».